Василь Панчук рибалить на річці Плоскій. Чоловік розповідає, робить це через день. Каже, протягом останнього тижня бачив уздовж річки мертву рибу. На протязі тижня тут хлопці, санітари плавають на лодці, визбирують дохлу рибу. Дуже багато дохлого карася. Вздовж цієї річки, звідси і аж до моста, до дамби. Про масову загибель риби дізналися 12 липня зі дзвінка на гарячу лінію Держекоінспекції, розповідає начальниця відділу взаємодії з громадськістю та засобами масової інформації Наталія Сологуб. За її словами, на правому березі річки Південний Буг Хмельницького водосховища провели забір води. Візуального забруднення, яке би могло спричинити загибель водних біоресурсів, а також інших джерел забруднення, потічків там або плям на поверхні води не було. Кількість 89 штук карася і один екземпляр товстолоба. Наталія Сологуб каже, вода мала специфічний запах та колір, її дослідили на вміст кисню. Можливою загибеллю риби, за словами Наталії Сологуб, стала його нестача у воді. За результатами проведеного вимірювання розчинного кисню в воді, встановив 6 міліграм на сантиметр кубічний, що є в межах норми. Можливо, коли була спекотна погода, показник хімічного споживання кисню був менший. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Заруденський плаває щодня на байдарці річками Південним Бугом та Плоскою. Чоловік розповідає, багато загиблої риби бачить останні три дні. За островом було дві великих туші товстолобів. Сьогодні є до 5. І досить дуже багато було карася загинуло в нас тут карася. Зараз досить водорослів мало, вода, правда, нечиста, вода дуже брудна. Рівень кисню впав через забруднення річки, каже фасилітатор Європейського молодіжного водного парламенту Павло Везденецький. За його словами, стоки, що впадають у річку, можуть бути недостатньо очищені. Стоки потрапляють в Південний Буг. Ці стоки є поживною речовиною для розмноження мікроводоростей. Коли дуже багато мікроводоростей, змінюється повністю баланс. При зміні погоди мікроводорості, коли гинуть, вони гниють, розкладаються, споживають кисень. Тобто якість води дуже погана. В результаті гибелі риби були завдані й фінансові збитки, каже Наталія Сологуб. Збитки склали понад 144 тисячі гривень. Павло Везденецький каже, причиною загибелі риби може бути й низький рівень води у Плоскій. Причина цього – це недостатній санітарний пропуск води із Царського озера. Забруднення не розбавляється. Тобто річка Плоска ще би справилася так з цим забрудненням, але немає води. За словами Наталії Сологуб, результати інших аналізів проб води будуть готові протягом 5 робочих днів. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.